безпілотник власного виробництва запускають у небо. Це навчальна ціль для оборонців. Дрон має невеликі розміри. Спеціально, щоб військові не збили у першу хвилину і мали вдосталь часу для тренування. Сьогодні тренується новий зенітно-кулеметний батальйон. Це підсилення для системи ППО на території області. Більшість особового складу в ньому – місцеві жителі, які вже воювали. Наприклад, навідник Олег зазнав поранення на Донбасі, але вважає, що з такою роботою, як знищення шахедів, може впоратись. Ми мобільні, ми їздимо на пікапах, ми можемо в різні точки виїхати, отстрілятися і можемо по два, по три екіпажі їздити у нас. Ну, що ми мобільні. Шахід постійно міняє, і на наступний раз він вже летить по другій траєкторії. Ми можемо його ловити оцим. Цим особливості, що ми не стаціонарні. Новий батальйон вже працює. На озброєнні у військових американські браунінги М2 2023 року. Вони можуть збивати шахеди та деякі види ракет. От, наприклад, літає шахед, ми його ловимо. В мушку сюди і сюди. Військовослужбовець Юрій від початку повномасштабного вторгнення воював біля Авдіївки. Нещодавно зазнав поранення і більше не може служити на передовій. Знайшов собі місце у новому батальйоні. Під час попередньої служби був навідником, тож тепер продовжує справу. Там трутили до 40 кілограмів, не 45. На собі несуть ціль. Напрямок, який їм закоординували, у них така камера є зумом, і вона прямо в ту ціль, там, наприклад, якесь там здання чи що, чи нефтібаза, і вони прямо туди прямо попадають, і вони зриваються, і течення 300-400 метрів, воно розриває повністю на все. 11 мільйонів гривень на укомплектування батальйону виділили з обласного бюджету. Комплект будь-якої мобільної вогневої групи повноцінно, окрім наявності цього кулемета, за який ми питали, входить обов'язково порядку приціли, входять в обов'язковому порядку рації, комп'ютери або планшети, обов'язково телефонні апарати для зв'язку, старлінки. Вночі ми знаємо тепловізійні приціли і лазерні указки і прожектори. Все повністю укомплектували, і от саме така сума вона витрачена для цього. Окрім цього, існує пункти управління, де здійснюється, з якого здійснюється управління цими процесами. Тренування проводять на відкритій місцевості. Наприклад, зараз це берег Дніпра. Розпочинають вдень, продовжують тренування вночі, темрява ускладнює завдання. Вночі воїни використовують трасуючі набої. Вони підсвічуються і завдяки цьому легше коригувати напрямок стрільби. З військовими працює інструктор та координує їхню роботу, щоб під час реального збиття шахедів вони змогли швидше приземлити безпілотники. Саме в нічний час відбуваються масовані атаки з допомогою шахедів. От для того ми цим і займаємося, щоб ми могли вразити і вночі, і днем. Днем ми це відпрацюємо для того, щоб хлопці розуміли саме на яке випередження ми беремо, щоб вразити нашу ціль. А вночі це вже дійде до автоматизму самого екіпажа, як працювати по цілі. Від початку повномасштабної війни росіяни Черкащину обстрілювали понад 80 разів. Оголошували тривогу більш як 1000 разів. І весь цей час на сторожі неба сили ППО. Тепер мають ще один батальйон. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал. Сенат США провалив голосування за комплексний пакет допомоги. Ініціатива передбачала кошти Україні, Ізраїлю, Тайваню і на безпеку кордону США з Мексикою. Документ розробляли майже 2 місяці. За проголосувало лише 49 сенаторів. Для ухвалення законопроекту необхідно було щонайменше 60 проти. Півсотні сенаторів, переважно республіканці. Але до них долучилася і невеличка група демократів, зокрема ті, що налаштовані проти Ізраїлю і суворих міграційних заходів на кордоні з Мексикою. Але Сенат має альтернативу. Плани, і палата розгляне пакет допомоги без реформи південного кордону. Це була пропозиція лідера демократів Чака Шумера. Проєкт гарантує лише безпекові кошти для України, Ізраїлю і Тайваню. Голосування розпочнуть о 19:00 за київським часом. Повідомила про це пані посол України у США Оксана Маркарова.
Республіканці змінили позицію від «ми вимагаємо змін у прикордонній політиці» до «жодної політики нині не потрібно». Вони перейшли від «нам потрібен час, щоб розглянути цей законопроект» до того, що поховали перспективи закону менш ніж за добу. Вони змінили позицію від «кордон зараз у кризі» до «це може почекати до листопада» за одну мить і не підтримують ані двопартійну політику, ані двопартійне фінансування. Якщо і є хтось, окрім Дональда Трампа, хто підтримує хаос у Сенаті, то це Володимир Путін. Якщо ми зазнаємо невдачі в цей момент, якщо ми залишимо наших друзів в Україні на поталу Путіну, історія не пробачить цього сенаторам, які блокують фінансування. Це питання найвищої національної важливості. Ми маємо зробити все правильно. Республіканська партія США має зв'язки з Росією. Такого висновку дійшло видання Washington Post з огляду на інтерв'ю російського диктатора Путіна консервативному американському журналісту Такеру Карлсону. Зауважують, що згода Кремля на це інтерв'ю стала несподіванкою. Від початку повномасштабної війни Путін відхиляв будь-які пропозиції західних медіа. Але з Карлсоном кремлівський диктатор вирішив зустрітись. Ба більше, у Москві журналісту влаштували пишний прийом. Його візит висвітлювали головні російські пропаганди. Стежили за кожним кроком, фільмували Карлсона в театрі за вранішньою кавою, на парковці, в супермаркеті. В такий спосіб Путін прагне налагодити зв'язки з республіканцями-трампістами, запевняє видання, оскільки це ключова аудиторія Такера Карлсона. Цей журналіст відомий своїми консервативними поглядами і відданістю Дональду Трампу. До 23-го року він працював на американському телеканалі Fox News, лояльному максимально до республіканської партії. Мав власну програму. Неодноразово там поширював теорії змов, зокрема і про українців, звинувачував Захід у великому вторгненні Росії до України. Інтерв'ю Такера Карлсона з Путіним викликало негативну реакцію в США. Гіларі Клінтон, колишня держсекретарка, назвала Карлсона, цитата, «корисним ідіотом Росії». Розкритикував інтерв'ю і речник Ради нацбезпеки Джон Кірбі. Немає потреби слухати нікчемні висловлювання диктатора. Путін не має отримати ще одного рупора для виправдання війни в Україні. Тим паче ці виправдання абсолютно фальшиві та безглузді. Наразі недоречно коментувати подію, яка ще не відбулась. Але усім має бути цілком очевидно, що робив і робить Путін в Україні. І з яких абсолютно фальшивих та безглуздих причин він намагається це виправдати. Я не думаю, що нам потрібне ще одне інтерв'ю з ним, щоб зрозуміти його жорстокість. Безмитну торгівлю між Україною і Великою Британією продовжили на 5 років. Про це інформує агенція Reuters. Спрощений режим діятиме до 2029 року. Охопить усі товари. Єдиним винятком, але частковим, стануть яйця і м'ясо птиці. На них безмитні правила впровадили лише на 2 роки. Британія спростила торгівлю з Україною від початку повномасштабного вторгнення. Торік безмитний режим продовжили. Натомість нові заходи гарантують довгострокову підтримку українського бізнесу, а також полегшать повоєнне відновлення України. Європа і Сполучені Штати мають робити більше для перемоги України. І на цьому наголошує канцлер Німеччини Олаф Шольц перед своїм візитом до США. До Америки він їде, щоб обговорити посилення допомоги Києву. Сьогодні Олаф Шольц зустрічатиметься з конгресменами, завтра з президентом Байденом. Німецький канцлер заперечує заклики деяких американських політиків про недостатню підтримку Європою. Євросоюз – найбільший донор військової допомоги Україні. Від початку війни країни ЄС надали Києву понад 90 мільярдів євро, наголосив Олаф Шольц. Але, каже, треба робити більше, діяти злагоджено, адже США – найбільший, найважливіший постачальник зброї для ЗСУ. У колонці для Wall Street Journal зазначив, що незабаром Україна може зіткнутися із серйозним браком зброї та боєприпасів. І тому Шольц закликає європейських колег ухвалити нові пакети військової допомоги для Києва. Нездатність далі протистояти Росії затьмарить усі поточні інвестиції, зазначає канцлер. Ми знаємо, що Україна захищає себе усіма силами, але їй потрібна підтримка, щоб вона могла продовжувати це робити. Того, що пообіцяла Європа, і того, що пообіцяв американський конгрес, недостатньо. Тому нам потрібно знайти спосіб, як усім разом зробити більше. Настав час зробити те, що зараз необхідно, а саме працювати разом, щоб дати Україні можливість захистити себе і водночас спрямувати дуже чіткий сигнал російському президенту. Сигнал про те, що він не може розраховувати на зменшення нашої підтримки. Навпаки, вона триватиме досить довго і буде достатньою.